белки привозят ромовый вино. Духовочка дремлет, на ней океана давно. И вновь слышит голос бессмертной хода любви, что сколько планет еще не жито людьми. Щиро ваш сонячний зайчик, керівник Сеник Петро Михайлович. Ваші щирі оплески. І ще більшими оплесками запрошуємо на сцену керівника танцювального колективу «Забава» Заславець Антоніну Валеріївну. Будь ласка. А програму вели Ірина Онасенко та Юлія Безворітна. Ми не говоримо вам прощай, а говоримо до побачення, до нових зустрічей. А ми говоримо вам, залиштесь, будь ласка, на сцені. Шановні друзі, сподобались вам ці дитячі колективи? Сподобались. І товариство «Сорочинський ярмарок» теж дуже сподобалось, правда? І тому, звичайно, на цьому святі ми не можемо лишити цих дітей без подарунків. Дипломом за активну участь у фестивалі народної творчості на Національному сорочинському ярмарку 2013 нагороджується студія естетичного виховання «Сонячний зайчик» Полтавська область, керівник Сенник Петро Михайлович. Також нагороджується хореографічний колектив «Забава», керівник «Заславець» Антоніна Валеріївна. А щоб дітям веселіше їхалося додому і згадувалося солодко про національний сорочинський ярмарок, цукерочки на дорогу, солодкої дороги! Ми